Христос рождається, Христос хрещається. В час різдвяних свят Богоявління, коли ми дякуємо Богові за дар Нового року, ми єднаємося молитвою, своїми почуттями, своїми думками з нашими братами і сестрами в Україні. В моєму дитинстві, коли я був новаком і юнаком, ми це робили, єднаючися з Україною, з церквою в Україні, з тими ще пластунами, які там були з передвоєнного часу, коли в Україні панував радянський тоталітарний режим. Сьогодні ми єднаємося, коли є жахлива війна, коли наші брати і сестри і багато пластунів віддають своє життя за гідність, за свободу, за незалежність України, за правду. Пластуни Америки звернулися і звертаються до нас всіх 8 січня підняти свої серця і свої молитви до Господа з проханням про мир, про справедливість, про правду, про перемогу Божого і правди, і Божого миру. Я запрошую і захочую всіх долучитися, пластунів і непластунів, священників, монахів, монахинь і мирян, всіх людей доброї волі. Кожен своїми словами, кожен перед Богом, перед іконою, в церкві, вдома, серед природи. Нехай попросить Бога: Боже, дай мир, дай перемогу Твоєї правди, Твоєї свободи, Твоєї гідності. Ми Тебе так просимо, Господи, дай Україні мир. Христос рождає.